Вітаю вас в ефірі. Програма «Це вас хвилює» і з вами її ведуча Анна Ганжул. Сьогодні до нас у гості завітала чудова людина, дуже така яскрава особистість. Це студентський мер нашого міста та також майстер спорту з кікбоксингу, який нам розповість про новини з чемпіонату Європи. Раміль Агабеков, вітаю тебе. Здравствуй, Анна, здравствуй. Розкажи, будь ласка, як взагалі проходив цей чемпіонат, з якого ти тільки-но приїхав, і розкажи також про нагороди, які ти там отримав, тому що ми дійсно дуже пишаємось тобою. Спасибо, спасибо большое. Чемпионат Европы проходил в стране Греция, в городе Лутраки, это курортный город Греции. Побывал в тепле, по сравнению с нашим холодом. Привез в наш родной город бронзовую медаль. Провел тяжелые бои, конечно, было очень тяжело. За выход в полуфинал отбоксировал с представителем Польши, он был фаворитом в нашем весе, то есть фаворитом. 60 килограмм у нас вес, его вот все ставки ставили на него, но за выход в полуфинал я все-таки смог с счетом 2-1 выиграть. Бой был такой очень сложный, но слава богу, все в нашу пользу пошло и... Сил у меня, я более был подготовлен, нежели он, и победу одержали. А в полуфинале мы уже встретились с представителем России. Это, можно сказать, мой товарищ, потому что мы с ним каждое соревнование, каждый чемпионат Европы, каждый чемпионат мира в полуфинале однозначно мы с ним встречаемся. Вот так в жеребьевку попадает, что мы с ним постоянно боксируем. И в этот раз победу дали ему. То есть... Ну, в этот раз победил, опять же, сильнейший. Он был более, видимо, подготовлен. Немножко не хватило. Но будем работать, будем тренироваться. И я думаю, все получится. И в дальнейшем... Я думаю, що після цього в тебе ще більше мотивації з'явилось для того, щоб наступного разу ти вже дійсно зайняв перше місце, конечно. Та привіз у Миколаїв вже золото. Да, а ми будемо всі сподіватися, та усім Миколаївам будемо також вболівати за тебе, для того, щоб дійсно ти такі гарні показники отримав. Дякую большое, спасибо. І, кстати, хочу выразить слова благодарности всем николаевцам. У меня страница в Фейсбуке разорвалась, когда мы заняли третье место, взяли бронзовую медаль, и все поздравляли, все желали дальнейших побед. Всем большое спасибо. Это, честно сказать, очень приятно, и такая поддержка, она очень приятна и вдохновляет на дальнейшие победы. Спасибо. Скажи, будь ласка, взагалі, як студентство також відреагувало? Мабуть, вони також тебе дуже сильно підтримували, коли ти був на змаганнях, тому що ти вже у нас студентський мер нашого міста, такий видатний спортсмен. Як це все ти можеш так поєднувати? І взагалі, яка підтримка була з боку студентства на цьому чемпіонаті для тебе? Студенты, ну вот все студенты поддерживали так же самое, как Ксения Николаевна, все вот в соцсетях, то есть кто-то звонил, кто-то писал, все желали удачи, все следили за турнирной таблицей, смотрели онлайн-трансляцию, ну не все, но многие, то есть мне было много сообщений в Фейсбуке, я не успел там открывать, и, то есть поддержка была на расстоянии, но она чувствовалась, и... Я вот когда, вот каждый бой, когда выходил боксировать, то есть я понимал, что до последнего, потому что все поддерживают, все болеют и все надеются тоже на победу. Так что спасибо всем большое. Чем самым запомнился этот чемпионат для тебя этого раза? Потому что я знаю, что ты очень много принимаешь участие в разного уровня чемпионатах. Да. Чем был особливый сам этот чемпионат? Этот чемпионат был особенным тем, что... Честно говоря, вот выход в полу... вот у меня каждое соревнование, да, вот мы боксируем, выход в полуфинал, то есть, ну, постоянно идет. Никогда вот не было такого, что я попадал сразу же на самого сильного, и мы вот в дальнейшем были легче соперники, да. В этот раз получилось так, что я попал на фаворита веса нашего. И первый бой, он для меня был, этот первый бой, который я боксировал за выход в полуфинал, он был для меня как финальный, так как это был один из самых представителей, один из самых сильных представителей и фаворит нашего веса. И он мне запомнился тем, что я обрадовался выходу в полуфинал, как будто я победил на самом деле. И вот мы, спасибо моему тренеру Роману Чхидзе, вот мы вместе с ним очень радовались, потому что было тяжело, то есть это была такая настоящая вырванная победа. Вот,
Уже боксировали на характере. Вот спортсмены поймут, знают. Вот, ну, все вырвали на характере, ну, вот так вот. То есть запомнилась первой этой победой, которая дала такой толчок на именно на победный характер. То есть вот такой вот. Вот такой вот. Так объяснить не могу даже в словах, потому что эмоции переполняли. Дякую Да, тобі за твої спасибо. враження. А я хотіла ще запитати, ти як студентський мер та спортсмен, я знаю, що ти дуже ведеш активну діяльність з приводу спорту серед молоді нашого міста, нашої області. Розкажи, будь ласка, більш детальніше про проєкт, який ти робив в стобрях Зимка, які були умови участі у цьому проєкті, чи продовжується він далі? От трохи про це більше розкажи. Да, мы запустили масштабный проект, такой городской стоп-драг СМК. Спасибо всем, кто поддерживает, опять же, потому что нас поддержали, ну, можно сказать, абсолютно все спортсмены города. Нас поддержали многие спортивные залы города. Также вот вчера буквально мы официально наградили победителей конкурса на видео «Стоп драг СМК», которое мы разыграли совместно с народным депутатом Украины Артемом Милюком. Мы разыграли 10 тысяч, наградили ребят. То есть ребята делали ролики, нам поступило 12 роликов. Все ролики были нацелены на тему «Молодежь против наркотиков». Было очень тяжело выбирать, честно сказать. Я не ожидал, что у нас ребята настолько талантливые, настолько, вот, ну, реально, многие ролики, вот мы сидели, наблюдали, вот как будто фильм снятый, то есть. Ну, победу одержал ролик, это мультипликационный такой мультфильм, который, ну, неоспоримо он выиграл, потому что там работа проделана колоссально, ребята очень долго трудились, как рассказали нам вчера над этим, и днем, и ночью делали. То есть молодцы. И, кстати, можете увидеть в новостях этот ролик, можно увидеть уже на многих сайтах. У меня в Фейсбуке на страничке также все есть. Кого интересует, может увидеть ролик победителей. Также это акция «Стоп драг СМК». Мы сейчас под эгидой этой акции мы проводим бесплатные тренировки для всех жителей города. Ну, нацеленные на молодежь, конечно. В этих тренировках могут взять участие абсолютно все. Первую тренировку мы уже проводили с чемпионом всемирных игр боевых искусств Вусалом Ахмедовым. Мы совместно с ним провели тренировку по кикбоксингу и с элементами ММА. Также сейчас, вот в воскресенье, спасибо танцевальному коллективу Slice, которые тоже откликнулись на эту акцию и согласились также провести бесплатную тренировку для всех желающих от Slice. Тем более Slice многие у нас в городе знают, я думаю, многие откликнутся и многие придут в воскресенье в 4 часа. Всех А ждем. де саме це буде проходити? Это будет проходить в ДЮСШ номер 5. 5. Ну, там, де ребята завжди займаються слайс. Тож, друзі, не прогавте цю можливість. Це, якщо у вас є бажання навчитись танцювати та Да. також мати такий гарний фізичний стан, бути дуже здоровим, приймати участь у таких гарних можливостях, у таких танцювальних майстер-класах, спортивних майстер-класах та слідкуйте за новинами. А я сподіваюся, що дуже багато нашої миколаївської молоді приєднається до такого майстер-класу і вже цієї неділі будуть приймати участь разом з нашим танцювальним гуртом Slice. Це Да. дуже Мы дійсно сделаем чудово. анонс, возможно, по сайтам выставят. Опять же, у всех нас на страничках в социальных сетях все будет написано. То есть, кто желает, приходите, будем рады все вместе потренироваться. Це дуже чудово. Які у вас є, можливо, ще плани з приводу розвитку спортивного такого напрямку серед студентів? Я так розумію, що вже буде такий регулярний план роботи з приводу того, що дійсно різні клуби, різні спортивні комплекси вже приєдналися до цього проєкту і будуть регулярно такі акції проводити в себе. Можливо, у вас ще щось заплановано з приводу цього? По спорту, опять же, мы вот общались с представителем одного из спортивных залов. Сейчас, ну, идет период
договоренности, как бы. То есть мы хотим, я хочу провести совместно с одним из спортивных залов соревнования по кроссфиту среди институтов. То есть это наподобие, как в школах были «А ну-ка, парни» у нас всегда. То есть, ну, это только хотим вынести уже на уровень студентов, на уровень университетов нашего города и провести соревнования по кроссфиту. Я думаю, опять же, откликнется много желающих, и все институты университета нашего города примут участие в этом. То есть планы есть на спортивное продвижение, ну не только спортивное продвижение, мы многим занимаемся, то есть, и я думаю, будем идти к этой цели, и все получится. Я насправді дуже рада, що у Миколаєва є такий студентський мер, який поєднує і спортивну діяльність, і культурну, і дійсно різноплановий, і відпочинок, і роботу студентів. Це дуже цікаво, і це дуже корисно. Ми бачимо, що є дуже цікавий корисний проект «Стопдрах СМК», який направлений не тільки на таку протидію, так, але ще й на пропаганду здорового способу життя, що є дійсно дуже актуальним на наш час, тому що молодь не завжди готова взагалі виходити у світ, скажімо так, та спілкуватися один з одним офлайн. А тут є така чудова можливість приєднатися до спортивного майстер-класу та також обзавестись новими друзями. Конечно. Це дуже гарний проект. Тем более, когда бесплатные тренировки проводят настолько титулованные тренера, которым из других городов им деньги дают, чтобы они приехали, провели тренировки, а у нас они вот будут вот согласились и поддержали нашу акцию, будут проводить абсолютно для всех бесплатно. Так что, Тому, миколаївці, скористайтеся такою нагодою. А я думаю, що ми також з вами незабаром там побачимось, тому що я також сподіваюся, що зможу також приєднатися до вас. конечно. А в мене ще одне питання з приводу різних напрямків, які ти зараз таки очолюєш серед студентства. Це також є один із напрямків. Я думаю, що це дуже буде вчасно до Дня Святого Миколая. Я знаю, що ти дуже багато благодійних акцій проводиш. Можливо, ти щось трохи розкажеш більше саме про це. Сейчас мы запускаем сбор средств, игрушек, вещей, то есть абсолютно любых средств, которые подадут деткам в детдома, потому что мы хотим ко Дню Святого Николая сделать такую поездку в детский дом, чтобы, ну, мы это делаем ежегодно, то есть, ну, в этот раз хотим масштабно сделать, абсолютно всех студентов подключить, все университеты по сбору, чтобы сделать деткам праздник, ну, также есть идеи провести какие-то шоу-программу для детей, то есть чтобы было интересно деткам. То есть, ну, сейчас только вот мы планируем эту поездку, сейчас планируем, как говорится, делаем план всего этого мероприятия, а уже, думаю, пару дней и уже анонс выйдет, и будем начинать сбор. И я думаю, все николаевцы, абсолютно все могут присоединиться, и будем делать добро вместе. Це дуже чудово, а я також приєднуюсь до тебе та закликаю всіх миколаївців Спасибо. приєднатись до цього, Конечно. особливо всіх студентів, тому що у всіх Студенты, студентів є да, будем. студентські самоврядування, які, я так розумію, Будем є, связываться, да, так, будем вони всі є общаться. однією командою студентського Конечно. парламенту. Тому, друзі, студенти, звертайтесь до голів своїх студентських самоврядувань та дійсно кооперуйтесь для того, щоб подарити діткам з нашого міста, які, на жаль, не мають таких можливостей, у яких немає сімей. Подарити їм дійсно таке чудо і справжнє свято. Я думаю, що це може зробити абсолютно кожна людина, тому приєднуйтесь. І я думаю, що взагалі миколаївці, які хочуть приєднатися до цієї акції, вони можуть знайти в соцмережах Раміля Агабекова та також написати йому для того, щоб приєднатися до цієї дійсно доброї святкової акції і приєднатися і виступити в ролі таких помічників Святого Миколая. А це дуже символічно для нашого міста, тому що наше місто дійсно названо в честь саме Святого Миколая. Це дуже гарна ініціатива. Я дуже рада, що в нашому місті є такі студенти, і я завжди закликаю, щоб наші миколаївські студенти були найактивнішими. І саме тому наші ефіри завжди ми намагаємось залучати якомога більше активних, яскравих миколаївців, які можуть поділитися власним досвідом. Розкажи, будь ласка, в тебе є дійсно дуже велика низка проєктів, і ще один з проєктів, який ти зараз опрацьовуєш, це з приводу працевлаштування студентів.
тебе, я знаю, є вже безліч партнерів з цього приводу, є Да. вже позитивний Да. досвід працевлаштування студентів. Розкажи більш детальніше про це і також, як студенти можуть приєднуватись до цієї програми також, тому що питання працевлаштування – це дуже актуальне питання взагалі для молоді. Да. Этот вопрос мы подняли еще на выборах, когда мы баллотировались, и начали развивать уже непосредственно сразу же после того, как стали я стал студенческим мэром и моя команда стала студенческим магистратом, запустили эту программу и я вам скажу так, уже много кто обратился, многих устроили на работы. То есть студенты обращаются к нам, обращаются там не в письменной форме, не в официальной, просто пишут в Фейсбуке, опять же, ВКонтакте, звонят, какой есть мой номер. Вот объясняют, тут, ну, вот у меня такая, вот я хочу профессию такую-то, такую-то, зарплата примерно такая. Вот у нас есть много партнеров уже, которые откликнулись, частные предприниматели. Мы также вот подписали меморандум с Обласним да, областным центром центром занятості, так. занятости совместно подписывали. То есть ребята обращаются, кто-то идет в центр занятости, мы кого-то направляем, там уже все оповещены, все знают, что будут студенты, что вот у нас есть такая программа. Кого-то на частное предпринимательство устраиваем. То есть все работает, как это сделать, если кому-то нужна работа, кто-то хочет обратиться, просто, опять же, никаких официальных документов написать, зайти в сообщение, написать, и мы все прочтем и постараемся помочь вам. Вот так. Дійсно, дуже легко, насправді. Конечно, ну, ничего не придумать, мне кажется. Тобто просто Ну, для можна студентов все написати. просто и легко, конечно, как иначе. Вже в нас 2017 рік, не за горами. Да. Скажи, будь ласка, чи є в тебе вже плани якісь роботи? Що ти плануєш таке найграндіозніше щось зробити у Миколаєві для студентів саме вже у 2017 році? Есть планы, мыслей много, честно. Я вот сейчас не буду говорить точно, что именно я хочу и так далее, потому что мыслей много, и мы вот это уже мы хотим сесть, все обдумать, и что вот какие из проектов масштабных лучше всего осуществить в дальнейшем году. За этот год мы проделали также много очень работы, очень большие проекты масштабные провели, запустили акцию. То есть, ну, максимально сделали то, что мы могли. В следующем году хотим, уже имея опыт, сделать, возможно, в 2 раза больше, чем мы уже сделали в этом году. То есть, будем стараться, будем стараться. Це дуже так мотивує. І скажи ще, будь ласка, що тобі з цього року, 2016 року, на такій посаді студентський мер Миколаєва запам'яталося найбільше? Ось і твої враження від цього. Больше всего мне запомнилось то, как мы запустили впервые за всю историю нашего города студенческий парламент. То, что мы объединили все институты, все университеты, все представители всех глав университетов. И уже есть идеи, уже со многими, многие пишут, уже общаемся. И на следующем заседании мы уже выдвинем определенные идеи, которые мы будем осуществлять и воплощать в жизнь. Вот это мне запомнилось больше всего, потому что мы сделали такой шаг вперед студенчества в нашем городе. Я вважаю, що це дійсно так, тому що студентам дуже не вистачає об'єднання такого один між іншим, і це Звісно. дуже гарна ініціатива, що зараз вже є такий студентський парламент, в який входять всі Всі голови голови. студентських самоврядувань нашого міста, і тому в них вже є Да. можливість проводити свої заходи не тільки у своєму університеті, а й сумісні заходи, в яких можуть приймати участь усі студенти нашої області. Це Конечно. дуже гарна Я всегда ініціатива. говорю, лучше вместе и в много раз больше, нежели там по одному и ничего не сделать, правильно? То есть совместно со всеми мы будем воплощать большие проекты в жизнь и
Опять же, вот сейчас благотворительная акция. Уже очень многие главы институтов мне уже написали и уже спрашивают, что, когда. И вот мы сейчас анонс сделаем, и совместными усилиями мы это сделаем в 2 раза быстрее сбор, нежели это было бы по одному. То есть вот А скажіть, будь ласка, результат. наскільки взагалі активні студенти нашої області? Студенты На нашей твій погляд. області. Мой взгляд такой, что ребята активны. Скажем так, очень много ребят, которые горят желанием что-то сделать. Нет возможности. Поэтому вот у нас есть уже ребята, которые с области, с которыми мы уже сотрудничаем, которые уже воплощают определенные мероприятия, проводят определенные проекты в области нашего. Но нужно тщательнее, нужно подходить к этому, мне кажется, более серьезно. И мы постараемся, опять же, вот на 2017 год хотим взять ориентир, чтобы всех активных ребят, молодежь всю область подключить к нашему студенческому такому движению, и чтобы они совместно с нами, и чтобы мы совместно с ними проводили, опять же, акции, проекты, благотворительные поездки и так далее. А скажи ще, чого саме не вистачає для того, щоб проекти, як ти кажеш, були такі більш великі, більш серйозні? Чого не вистачає студентам? Можливо, це ти замислюєшся з приводу цього? Спонсирование не вистачає. Тобто не вистачає Конечно. більшому такому? Конечно, не вистачає спонсирование, так как, ну, все понимают, сейчас много кому не хватает спонсирования, и также и студентам. Есть много проектов, которые могут сделать революцию в студенчестве города Николаева, но просто они не воплощаются, так как не хватает денег. Не хватает вообще спонсирования в целом. Ну, я То есть. хотіла б ще також зазначити, що у Миколаєві є така структура, як ресурсний центр громадських ініціатив, К которому і обращались, да, і там можна. можна також, я знаю, що можна Да, отримувати помогали. додаткове фінансування шляхом написання грантових проєктів, заявок, аплікаційних форм, і потім вже можна отримати додаткове фінансування. Саме тому наші юні миколаївці вже почали звертатися до цієї структури, а всі активні миколаївці, які ще не зверталися та хочуть реалізовувати різноманітні ініціативи в нашому місті, звертайтесь. Є така структура, нова установа, Агенція розвитку міста Миколаєва, яка допомагає у цьому. Тому є до кого звертатися. Це дуже гарні такі структури, які в цьому допомагають. Так само, як і студентський парламент нашого міста, який Однозначно. допомагає організувати також волонтерську підтримку заходів і дуже багато ініціатив. Рамілі, будь ласка, скажи декілька слів, декілька порад від тебе для нашого студентства, щоб вони також були більш активнішими, що їм потрібно, можливо, робити. Можливо, є декілька порад від тебе, як людина, яка не тільки у спорті досягла великих висот, але ще й у громадському житті, у громадській діяльності. Ну, хочу сказать, что у нас молодежь и студенты очень активные, потому что это показали вот наши последние акции, которые мы проводили, проекты отозвались положительно, и много желающих помочь. Меня это очень радует, и всех студентов города. Совет такой, что если есть проекты какие-то, давайте совместно их реализовывать и добиваться успеха и добиваться воплощения всех мероприятий в жизнь. А я ще хотіла в тебе ще одне таке запитання. Да. Навіть не запитання, а пропозиція тобі. В нас вже дуже скоро буде новорічні свята, буде дуже скоро в нас свято Святого Миколая. Це, мабуть, одне з найулюбленіших свят для Да. нашого міста. Тому в мене Наша мама. до тебе пропозиція, щоб ти хотів побажати нашій Миколаївській області саме до цих свят. Я бы хотел бы пожелать процветания только нашей области, нашему городу, чтобы все показатели, кроме плохих, чтобы все показатели шли только наверх.
Я думаю, що це дуже гарна порада. Я також приєднуюсь до твоїх слів і бажаю, щоб усіх миколаївців дійсно виходило все те, що вони запланували, і щоб наступний рік, 2017, і свято День Святого Миколаєва дійсно пройшло у вас дуже гарно, тому що це дійсно такі святкові свята, які є навіть символом нашого рідного міста та нашої області. Друзі, з вами була програма «Це вас хвилює» з її ведучою Анною Ганджул. Сьогодні у нас в гостях був Раміль Агабеков, людина, яка вже в свої стільки юні роки досягла дуже великих висот і у спорті, і в громадській діяльності, людина, з якою також ми можемо брати приклад. Отож, друзі, ми намагаємось для вас, для того, щоб у вас була мотивація, щоб ви дізнавались та знайомились разом з нами, з новими людьми. Тому залишайтеся з нами, приєднуйтесь до нас, дивіться цю програму також знову. З вами була Анна Ганджул. До наступної зустрічі у програмі «Це вас хвилює».